Нещодавно в нашому місті з ініціативи міського голови Сергія Ананка та депутатів Смілянської міської ради стартувала акція «Здай російську книгу, підтримай Збройні Сили України». Це всеукраїнська акція зі збору літератури мовою країни-окупанта. Успішно вже проведена у деяких містах та містечках нашої України. Тож, шановні наші сміляни, ми запрошуємо вас долучитися до здачі книг російською мовою. Перегляньте, будь ласка, свої домашні бібліотечки. І якщо є там книги, які ви вважаєте недоречними, неактуальними на теперішній час, написані російською мовою, можливо, видані в радянські часи, приносьте, будь ласка, на пункти здачі літератури. У нас у Смілі це бібліотеки міста. Зокрема, Центральна міська бібліотека імені Олени Жолилої, дитячі бібліотеки чи будь-яка інша бібліотека філія міста. Всі книги ми здамо на макулатуру для подальшої переробки, а отримані кошти передамо Збройні Сили України для підтримки Збройних Сил України. Слід зазначити, що наша Центральна міська бібліотека імені Олени Журливої тісно співпрацює із благодійним фондом «Допоможемо армії разом», головою якого є Андрій Бондаренко. В Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої є ось така скринька благодійного фонду «Допоможемо армії разом». Це опломбована скринька, куди ви можете приходити і залишати кошти. Ми ці кошти передаємо голові благодійного фонду Андрію Бондаренку. Зокрема, у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої декілька місяців поспіль проходила виставка-продаж картин нашої місцевої художниці Ольги Теплової. Зібрані кошти були передані благодійний фонд Андрію Бондаренко. І далі вони пішли на потреби Збройних Сил України. Зовсім нещодавно у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої відбулася презентація книги нашого місцевого письменника Олександра Горшкова за назвою «Найда». І вилучені кошти з ініціативи автора ми також передали благодійний фонд. Тож, дорогі наші сміляни, давайте долучимося до проведення цієї акції. Здавайте російські книги на макулатуру і підтримуємо і допомагаємо нашій армії.